Отож, в тема, власне, добуті девелопінг real-time application. І я б хотів з вами загалом поділитися такими загальними підходами, що робити, куди дивитися, якщо у вас виникла ідея, чи виникла потреба в тому, щоб додати чи от підтримку реального часу в вашому вже існуючому додатку, чи абсолютно новий додаток, там, чи ви будете писати якісь месенджері, чи лише компонент месенджера, наприклад, чи вам треба буде часто ганяти дані туди-сюди. От. І ті загальні підходи, з якими я стикнувся, з якими я працював, і власне, де я це застосовував, які від того бенефіти, даунсайди і тому подібне. От. І, власне, агенда на сьогодні – це взагалі приклади real-time аплікейшнів, які вже існують, так загалом по категоріях. Порівняння HTTP і сокети, тобто що для чого використовувати і коли. От, а далі, які можливі рішення для вашого продукту можуть бути в двох словах. І наступне, чому власне вам потрібно для вашого додатку. Наприклад, є речі, які ви можете зробити і без використання підтримки реального часу, а є речі, які без того ніяк не обійдуться, і треба знати, коли і що використовувати. От, також такий загальний client-server дизайн для real-time application, ну, це вам може навіть знадобитися, якщо хоча ви, наприклад, робите лише iOS-ний додаток, і вам треба якось обговорити з вашими сервер-девелоперами чи, власне, з архітектами та лідами підходи до дизайну вашої клієнт-серверної архітектури. І, приклад, Socket IO, який я використовую, і так, ну, так, він дуже такий мінорний, щоб показати чисто, наскільки це насправді не так складно, як здається. От. Загалом всі додатки можна розділити на дві категорії. Ну, так, я для себе розділяю на дві категорії. Це статичні і динамічні. От. І статичні – це якби більшість додатків, які існують, зараз зрозумієте чому, і бо вони побудовані на прекрасних респонсах. Тобто, якби, ну, стандартний REST чи SWAP протокол, який використовується в додатку, та, і він, в принципі, орієнтований на одного користувача, тому що, ну, якби, там, я оформлюю якесь замовлення в магазині, та, я посилаю конкретний реквест, там, запости мені це замовлення в мою базу даних, я отримую конкретний респонс від сервера, і орієнтовано, в принципі, на мене. От, і, хоча, знову ж таки, можна слати реквести, які мають ефектити якось інших користувачів, але це вже, ну, трошки інше питання. І їх, в принципі, легко імплементувати, і це такий основний фокус ентерпрайзу. Дуже часто використовується, власне, от, чисто такий підхід, та, побувати чи веб-солюшн, чи мобайл-солюшн, який зможе орієнтуватися на конкретний реквест, конкретний респонс і так далі. Динамічні аплікації, їх є менше на ринку, тому що, ну, насправді, не так часто можна знайти потрібні проблеми, які можна вирішити з допомогою цих динамічних додатків. І, бо, ну, якби, основна штука для того, щоб коли ви робите динамічний додаток, вам потрібно залучити якомога більше користувачів і робити такий, якби, ну, умовно, вау-ефект на велику аудиторію для того, щоб ну, орієнтувати взагалі ваших користувачів на взаємодію один з одним. І це, якби, основна штука цих динамічних додатків, клас, якраз real-time додатків, так? Тому що користувачі мають якомога частіше взаємодіяти, власне, один з одним. І, ну, якби, зазвичай в першу ж голову падає, та, це якісь там, ну, ігри, месенджері або, ну, або там відеострімінг. Та? От. І вони більш, власне, за рахунок того залучають аудиторію, тому що, ну, цікавіше бавитись в щось, коли ти бавишся не сам. І це, насправді, дуже допомагає. От. І, ну, ще така штука, що вони трошки важчими і дорожчими в плані того, що вам потрібно буде думати, це більше серверної сторони, правда, але думати про трафік, який буде оброблятися, і, власне, про архітектуру вже сервер-сайду. Та? Бо, там сервер – це не просто та, якийсь там буде один PC, це у вас вже може бути клауд, це у вас може бути дистриб'ютед база даних там, ну, і тому подібне. І про такі речі треба думати, і в результаті цього це є важче. Вам треба буде обробляти якийсь великий набір даних, та, там, чи ви будете використовувати Google Application Engine BigQuery, чи ви будете в стандартній Apache Hadoop. Ну, тобто, якби, тут власне, якби собі продумати, але це вже важче. Про це треба пам'ятати, і це, звісно, дорого. От. І якісь, ну, власне, приклади, які отак можна погрупувати, та, це і ігри, власне.
іграх це дуже часто користувався, тому що є ігри, звісно, керовані на одного користувача і взагалі без сервера, а є ігри, які, власне, мультиплеєрні, і там потрібна підтримка цього реал-тайму. Якісь inbox аплікейшени, тобто все, що ганяється, будь-які дані, які ганяються в режим реального часу, та вони от вже підпадають під цю категорію. І здавалося б, що карти вроді би не то, що і потрібно, та, але насправді в картах ганяється ваш GPS location, і власне ваші координати вони виступають даними в режимі реального часу, які обробляються в даний момент. FaceTime, знову ж таки, це якби відеострімінг, і він також попадає в цю категорію. Ну, тобто і інші, так? Всі месенджери, з якими працюємо кожен день, і, в принципі, більшість там, більшість продуктів, які, власне, використовують реал-тайм, це їх запихають у ці якраз месенджери. Тобто, де-небудь вам треба прокрутити чат. Ми, наприклад, працювали над одним healthcare месенджером для клієнта, то там також був подібний підхід. Правда, там було більш event-based. Там орієнтувалося більше на такому лонг-пулінгу, ніж на чистому на чистих сокетах. От, Enterprise Solution, WebEx, той же відеострімінг, Slack, той же Messenger. І таких Enterprise Solution є багато. Стріми, Twitch, YouTube, є Azubu, новий появився такий відеострімер. Тобто якби всі вони використовують так чи інакше якісь real-time стратегії. І кожен робить по-своєму. Тобто далі ми будемо розглядати, власне, які можливі підходи. Доповна реальність, оскільки картинка, яка знімається чи вашої камери, чи той же Oculus Rift, чи HoloLens, ця картинка, вона й отримує дані в режимі реального часу, і вона їх обробляє в режимі реального часу, і також їх відправляє на обробку в режимі реального часу. Для того, щоб якимось чином вам збільшити ваш experience, збільшити ваш задоволення від використання того чи іншого продукту. Інші речі, такі, як клас Dojo, це був такий додаток, який дозволяв вчителям викликати дітей, викликати батьків дітей одразу в школу, тобто в режимі реального часу, та дитина щось зробила не так, і власне, можна зразу вже було викликати батьків до школи, тобто, і це дозволяло дуже ефективно вирішувати проблеми такого формату. Ну і Uber як класна аплікуха для таксі. До речі, вже появилося у Львові, там їхні, по-моєму, їхні тарифи це 4,5 гривні, якщо я не помиляюся, за кілометр. Ну, якісь інші, та, це роботи, сателіти і тому подібне. Ну, там, правда, там вже реал-тайм стратегії вони виходять за рамки звичайних там полінгів, лонг-полінгів і сокетів. Там вже речі трохи іншого характеру, але це також реал-тайм. От. І власне по HTTP стандартний такий от рев'ю. HTTP це зазвичай stateless request response. Отримали, щось запитали сервера, щось від сервера отримали. Поки ми не питаємо, то сервер нам нічого не каже. От, сюди не підпадають push notification, а ще трохи інша річ. От, half duplex data transmission. Це, що було сказано раніше, якщо клієнт нічого не питає, клієнт нічого не отримує. І таким чином ми зразу себе відгороджуємо від можливості того, щоб сервер міг нам відіслати якийсь великий кусок даних, якщо ми про це навіть не запитуємо. Під декількома коннекшенами мається на увазі, що кожного разу, коли ми хочемо щось запитати в нашого бекенду, ми завжди маємо зробити сет оцих TCP/IP коннекшенів, тобто там трьохразовий хендшейк, і це в результаті дуже затратно з точки зору нетворкінга, тому що багато лишніх даних ганяється туди-сюди, хоча вони і по факту нам роблять стабільний і reliable connection. В результаті цього вони не дуже підходять для real-time додатків, тому що поки ми почекаємо на цей connection, поки ми отримаємо респонс там і далі, це все може насправді трохи підлагувати наш додаток. Всі ресурси, які ми хочемо, вони в нас ідентифаються урлою. Тобто ми питаємося конкретно на host/users, ми витягуємо всіх юзерів. Та host/users ID, ми витягуємо конкретно юзера по його ID-шці. От, HTTPS протоколи для secure and insecure. І в основному призначені для того, щоб шарити великі документи. І в сокетах
які більш призначені для реал-тайму. У них пейлоад трошки менший, і в результаті можна трошки менше даних ганяти, тому що якщо ви будете нагружати цей канал, то більш проблемно буде відіслати великий набір даних. І ще таке в HTTP дуже багато лишніх хедерів. Там body length починається, якийсь authorization header, client header і тому подібне. Тобто багато таких хедерів можна було би уникнути, маючи якийсь унікальний ідентифікатор, який би нам сказав, от це і той клієнт, це і той сервак. І все. От. І тут, власне, от, workaround. На вашу думку, які workaround? Зараз не говоримо про сокети, та от як можна зробити real-time аплікейшени, використовуючи, власне, от чисто HTTP. То таким чином можна зробити собі real-time з допомогою HTTP. Ну, можна використати connection keep alive, наприклад. Добре. Добре, таким чином ми, в принципі, зможемо зменшити цю кількість, да, власне, коннекшенів, що вже трохи нагрузить, ну, послабить трафік. Ще які варіанти є? Окей. Полінг. Найпростіша штука, та множки, вона нагружає трафік, і якщо нам підходить варіант, наприклад, по Wi-Fi працювати, або якщо нам підходить варіант, що ми використовуємо там 3 плюс G, от, тобто 3-4 і далі, то, ну, відповідно, полінг — це нормальний кейс. І таке часто, ну, ремарка, якщо хтось не знає, яким чином полінг працює, ми сервака завжди питаємо, чи в нас щось є. Тобто, ну, там, в тебе є щось для мене? Ні, нема. Окей. В тебе є щось для мене? Ні, нема. Окей. В тебе є щось для мене? Ні, нема. Окей. В такому варіанті дуже часто використовується підхід для використання спеціального тікета, який визначатиме стан на сервері, для того, щоб не робити такі часті запити. Тобто сервер, коли останній раз він мав якісь дані, які цікавлять нашого клієнта, і він ці дані собі якось зробив з них хеш певного тікета, та, для конкретного клієнта. І от сказав, от, оце той тікет, якщо твій тікет буде відрізнятися, значить в мене щось нове для тебе є. Таким чином можемо, в принципі, цей полінг трошки зменшити, і таким чином, власне, ми будемо завжди до сервера ходити з тим тікетом. По-єдині, це буде набір даних менше. А по-друге, при першому вже в кейсі сервер зможе нам віддати все нам необхідне. То він побачить, що тікети відрізняються, ага, все добре, от тобі на нові дані. Наступний варіант — це, в принципі, long polling. От. І ця штука цікавіша, її ще називають комета. Цікавіша з тої сторони, що благо в нас є асинхронність, і таким чином ми можемо послати на сервер request і не ставити тайм-аут на цей request. І виходить, яким чином? Нам прийде, що так складати до мишки, та нам от з нашого клієнта зліва направо шлеться request, і на сервер собі щось там працює. Наприклад, нам шлеться request, дай мені фотографію даного користувача. І коли сервер отримує цю фотографію, він собі згенерує івент, що появилася така фотографія цього користувача. В нього десь буде в мапі назбирано request, який він має обробити, він знайде request, який питав за цю фотографію, і тоді пошле response. От, таким чином, ми затримуємо відправку респонсу, але клієнт точно отримує ті дані, які йому треба, як тільки ті дані появляться. Тобто це, якби, ми не будемо там нагружати трафік в даному випадку, завжди запитуючи, чи в тебе є щось нове, ми раз запитаємо і будемо чекати. От, тобто, у випадку полінга, це, наприклад, при завантаженні фотографії, наприклад, я хочу лайкнути чиюсь фотографію на клієнті. Але та фотографія, що зараз обробляється сервером. Чи, наприклад, там це часто буває відео, що може оброблятися, зменшуватися і тому подібне. І от я, власне, запитав відео, я хочу його лайкнути, але сервер розуміє, що це відео ще не можна лайкнути, тому що воно ще обробляється. І таким чином я його запитав, як тільки відео буде лайкнути, мені прийде відповідний респонс, я зможу собі на клієнті, та, додати плюс одне сердечко до списку. От. Ну і останнє — це стрімінг. Це був колись такий хороший підхід для відеострімінгу, яким чином клієнт запитує великий чанк даних в сервера на першому завантаженні. Тобто, наприклад, нам треба показати відео на 1 хвилину, та, щоб воно виглядало як в реал-таймі. Таким чином, ми в сервера питаємо, наприклад, перші 15 секунд. Не питаємо там кожну секунду, там, чи 5, чи як. Питаємо зразу великий кусок, там, 15 секунд, наприклад, скільки влізає.
Ми отримали ці 15 секунд. Краще, хай клієнт почекає один раз, але ми запитали великий чанг даних, і поки ці 15 секунд в нас зараз програються, ми робимо зразу наступний реквест в іншому середі. І в іншому ж середі ми обробляємо і доповнюємо відео новими даними. І таким чином ми просто якби реквестуємо великі фрейми даних для того, щоб зробити вигляд, наче все є насправді ідеально. От. І це якби теж такий класний підхід. І, ну, якби, але це все дуже складно, і як з цим працювати, ну, не зовсім, ну, якби, от це вроді класні підходи, та, але їх треба правильно розробляти. І тут нам допомогу проходять веб-сокети. В яких довгий час не було, але вони появилися, благо діло, по-моєму, вже в 2003-му, якщо помиляюся, році. Веб-сокети, вони асинхронні, і вони є full duplex, тобто сервер може нас про щось повідомити. І це дуже класно, тому що клієнту не треба запитувати в сервака і нагружати трафік. Тоді відкритий connection, наприклад, один клієнт щось зробив, другий клієнт зробив щось першим клієнтом, і перший клієнт отримує одразу набір JSON там, чи XML даних, як собі захочете їх передавати, отримує від сервера цей набір даних. І це дуже зручно, і це насправді дає класний такий експіріенс в тому моменті, що у нас все апдейтається дуже швидко, незамітно для нас, і ми не тратимо наш, ну, в даному випадку, кіосерський 3G, та, наприклад, не тратимо ці дані. От, створиться один TCP connection, по факту відбувається HTTP connection один раз, повний HTTP триразовий хендшейк, і тоді він апгрейдається до веб-сокетів. Таким чином створюється унікальна ID-шка даного сокета, яка віддається і клієнту, і серверу, і вони можуть вже таким чином ідентифікувати один одного. Клієнт знає про ID-шку сервера, сервер знає про ID-шку клієнта. От. І за рахунок того, що в нас що в нас дані можуть ганятися туди-назад, і насправді в нас не створюється оцих багато коннекшнів кожного разу, вони вже краще не підходять для реал-тайм додатків. І ми по факту коннектуємося на якийсь сервер, на якийсь один сервер, і ми йому шлемо меседжі. І оці меседжі, вони по факту не йдуть як унікальний ресурс ідентифікатор. Вони йдуть щось типу як, частинка баді в звичайному реквесті. Тобто вони сприймаються набагато простіше і набагато легше ідентифікуються з сторони сервера. Спеціальні URI для того, це є несекюрний WebSocket, секюрний WebSocket SSL. І він задизайнений для швидкого обміну повідомлення. Хоча по специфікації сокетів там payload в них насправді дуже великий, 264 степені байт. Але насправді цей набір даних він буде пересилатися, але чанками. Тобто ви не зможете один раз переслати та зразу ну, таку кількість даних. От, 24-му байт. Тобто вони будуть слатися там меншими набагато кусками, але тобто, це максимальний розмір одного об'єкти, які ви можете надіслати. І, як було сказано, сокети апгрейдуються з HTTP. От і по факту, як це працює, та, клієнт встановлює connection з сервером, вони між собою встановили handshake, зробили апгрейд по HTTP, і далі шлються повідомлення в обох напрямках. Неважливо, хто кому шле повідомлення, тут же питання, власне, як це повідомлення буде дорулятися. Сервер відправляє щось на клієнт, клієнт про це повідомлення нічого не знає, клієнт ніяк не реагує. Це саме робиться і сервером. І коли хто-небудь з них закриває connection, то, ну, в принципі, connection закривається, да, з обох сторін. З того насправді впливає проблема. От. І проблема вона є, власне, в останньому даунсайді, це є session tracking. Може бути така штука, що у вас по якійсь причині відрубався інтернет. Чи пропав Wi-Fi, чи закінчилися 3G дані там, ну, чи ще щось. І по факту, да, у вас виходить, якби ваш сокет ID випав з даного коннекшена, і вам треба, ну, випав з даного набору сесій, і вам треба його підмінити на новий коннекшен. Вам треба якось знову ідентифікувати, що це справді включився той самий клієнт, підігнати його до його старої сесії і продовжити з нею працювати.
От, тому якби це виходить такий зразу даунсайд. З інших даунсайдів це те, що ваш додаток може насправді цього не потребувати. Як було сказано раніше, що вам потрібно робити швидку пересилку даних туди-назад, тоді це потрібно використовувати. І це якби рекомендовано якраз використовувати. У нас більше трохи складні системи, з неї складні системи з клієнтської сторони, тому що вам треба якось розділяти по дизайну, по компонентах між тим, що між куском, який власне реагує на який обробляє request response, і куском, який власне працює з цими real-time повідомленнями. Проблематично це може бути також з точки зору апдейтування UI-ки. Наприклад, ви маєте показати профіль користувача, і ви хочете показати кількість його непрочитаних повідомлень та, на профілі. І в той же момент, поки ви підгружаєте весь профіль користувача на старті, наприклад, додатку, вам ще хтось починає слати 3, 4, 5 повідомлень, поки ви ще це підгружаєте. І тут виходить, ну, якби, які івенти з точки зору UI-ки обробляти. Та? Ну, тобто, якби, якщо ви будете погано рендерити свій UI, то в результаті у вас може появитися таким, може статися таким чином, що показуються нові повідомлення, які прийшли, не показуються старі, та чи вас навпаки спочатку підгрузилося там 5 непрочитаних повідомлень, але потім пішов респонс від сервера, і ви показали насправді 2 непрочитаних повідомлення. І це проблема з точки зору системи і її комплексності. Ви дуже залежні на коннекшені, тому що оскільки це є persistence connection, ви маєте розуміти, що інтернет і його наявність тут обов'язково. Бо якщо ви захочете якось хендлити офлайн, онлайн мод і так далі, це вам додає зразу комплексності сервера і клієнта для того, щоб унікально ідентифікувати собі користувачів. Проте які переваги? Ви можете багато даних переслати туди-назад і дуже швидко, і по факту я пробував пересилати JSON тіло меседжа десь орієнтовно там, ну так, якщо брати по елементах, це було десь 20 елементів, 20 елементів відповідно з їхніми даними. І ну, ці повідомлення приходили, слалися на сервак і приходили на клієнт. Тобто я робив по факту request response, але через сокети. То вони апдейтувалися там, ну тобто мені не було це візуально замітно зовсім. В логах воно відбувалося ще швидше, насправді. Тобто там ще деякий час йшов на відтворення це на UI, але якби це візуально не було зовсім замітно. І здавалося, що насправді все робиться в мілісекунди, в мілінаносекунди, і що й дуже класно. Наприклад, таку штуку я використовував для пересилання локейшена користувача. Для того, щоб, наприклад, там трекінг маршруток, та? В яким чином показувати користувачові, що маршрутка справді зараз там під'їжджає вже от якраз до зупинки, та? А насправді вона не їде ще там за пів кілометра. Тобто, щоб користувач міг знати, чи він встигає на дану маршрутку, чи не встигає. От, і таким чином локейшн тої маршрутки, та, шлеться дуже швидко, він якраз от бродкаститься на всіх клієнтів, які зараз є підключені, всіх, хто зацікавлений. І ці дані, навіть якщо їх приходить одночасно там меседжі в районі там 100-200 меседжів, та 100 одночасних маршрутів присилають свої геокоординати, то трафік клієнта не дуже нагружався, тому що по факту це що, це йде ID-шка маршрутки і longitude, latitude. Ну і в принципі більше нічого не потрібно. Та все решта, що потрібно, можна потім витягнути або іншим socket меседжем, або навіть прямим реквестом респонсу. От. Далі така класна штука є, яка також часто використовується і зараз набирає популярність, це backend as a service. Це так звана база даних на клієнті, яка по факту трекається на сервері. Тобто сервер, виходить, такий собі проксі даних. Один клієнт щось міняє в, якщо, наприклад, document-based база даних, яка орієнтована на key value. Один клієнт міняє щось по даному ключу, і нове value одразу же бродкаститься всім зацікавленим клієнтам.
І це робиться яким чином? Наприклад, я зацікавлений в тому, що хтось додавить собі нову фотографію. Та я підписуюся собі на ключ Photos, і серверу кажу, що як тільки от щось станеться з ключом Photos, ти мені, будь ласка, відійшли такий-то там socket message. От, з новим value для цього Photos. І в мене в клієнті стоїть собі звичайний хендлер, і цей хендлер опрацьовує будь-який івент, який мені буде приходити. Відповідно, інший клієнт робить запит на сервер. Сервер бачить, що відміняється такий-то ключ, він проходиться по мапі всіх клієнтів, які зацікавлені по цьому ключу, і бродкастить їм меседжі по цих даних. По факту, сервак тримає всі дані в себе, але він дуже швидко нотифікує про це клієнта. І клієнт не запитує кожного разу, коли він щось відкриває, коли відкриває там чийсь профіль, та дай мені, будь ласка, всі нові фотографії. Він отримує ці фотографії протягом часу, і таким чином складається враження, що клієнтів завжди up-to-date з новими даними. Це справді дуже позитивно впливає на відгуки. І ще така штука, як Presence as a Service, це дуже зручно, коли ваш додаток допомагає перевірки, чи даний клієнт зараз є онлайн чи офлайн. І поки вас по факту сокет є підключений, доти у вас є і оцей онлайн-мод, та ви можете слати, що клієнт такий-то є онлайн. І можна таким чином трекати завжди всіх клієнтів, які зараз знаходяться, та там і в яких наш користувач може бути зацікавлений. Компоненти загалом по RTI, сервер якийсь і база даних, тут немає різниці, чи це який це буде сервер, яка це буде база даних, реляційна, нереляційна, сервер, чи ви собі будете брати якийсь диспетчер, чи будете брати там, ну, певно, мається, чи ви будете брати якийсь Tomcat, наприклад, чи ви будете брати собі Node.js сервер, чи ну, як ви це будете собі брати, то проблеми, ну, різниці в тому немає. Далі, якийсь хендлер сокетів, тут немає на увазі, власне, там чисто веб-сокетів, чи як. Ви можете використовувати і чисті сокети, але вони більш ресурсно затратні, насправді, і більш важко їх хендлити. Принаймні, це з моєї практики. От. І я би рекомендував також мати собі якийсь окремий кусок для REST, ну, чи SOAP, як вам зручніше. Тому що коли треба буде віддавати великий набір даних, сокети тут вам не допоможуть, і вам або придеться дуже довго чекати, якось мержити потім ці дані, або краще мати собі чистий і простіший варіант REST, і він є більш зрозумілий для більшості девелоперів, що з клієнтської, що з серверної сторони, він є більш такий scalable, і його набагато швидше кастомізувати. Тому цю штуку завжди потрібно мати, як мінімум зручніше на старті мобільного додатку, зразу одним API-реквестом витягнути якісь дані та їх апдейтнути, тоді вже встановити собі всі необхідні коннекшени на клієнті і далі працювати вже як з real-time додатку. От. І client-side, власне, у нас є якийсь компонент для комунікації з сервером. Тут немає різниці, яка у вас архітектура на клієнті, та чи у вас це леєр, і у вас є відповідний connectivity layer та з сервером, чи у вас якийсь event-based архітектури, тобто тут різниці немає, як ви собі будете встановити сервер connection. Далі у вас мають бути якісь апдейти, які йдуть з вашого клієнта, чи це ваш GPS location, чи це щось, що зробив користувач. Чи це, ну, тобто, чи це сенсори, які ви збираєте з вашого пристрою? Відповідно, ці апдейти вони отримуються нам отримуються нам як інпути. Інпут генерує специфічний івент. Івент це йде там, чи він бродкаститься всередині системою, як Local Broadcast Receiver для Android, чи через NS Notification Center. Генерує якісь певні апдейти на сервер. Сервер нам про це респондує, ми апдейтуємо UI-ку. От, схема приблизно така. По веб-сокетах. Які є власне third parties і які бажано використовувати. Для Android, ну,
взагалі для всіх клієнтів до недавнього часу були свої специфічні реалізації, але потім вийшла дуже класна штука, яка зараз активно саппортується, і з якої я би рекомендував побавитись хоча б для себе, зробити собі якийсь свій месенджер, заплатити собі його на Apple Store, і може хтось його скачає за $1. І ну, такий месенджер напишеться дуже швидко, вам не треба дуже там думати за security. От, і праймі хоча б з ним побавитись. Для Android раніше були або Java Enterprise WebSockets, або Java Standard Edition WebSockets, або така штука як Autobahn. Цей Autobahn він мав і свою імплементацію під iOS, але я насправді зараз не знаю, як там як активно він саппортується, і як активно він розвивається, і чи багато людей його використовують зараз під iOS, але на Android знаю, що ще багато людей пишуть з використанням Autobahn. Під iOS, якщо ви зайдете на Ray VenderLeach, то там якби топ-10 third patches you should use. І на восьмому місці там є Socket Rocket. Це дуже класна імплементація, власне, native WebSocket в iOS. І дуже зручна і використовується також багатьма додатками. Я сам з нею не працював, але люди працювали і казали, що добре. Ще я знайшов StarScream. StarScream теж цікава штука, але це така, скажімо так, студентська імплементація, та? І просто людина-фанатик собі заімплементувала цей StarScream, хоча він і використовується іншими додатками. Для Windows Mobile тут підійде або дефолтна імплементація на .NET вебсокетів, або для всіх вищезгаданих систем підійде використання чистих JavaScript-ових вебсокетів через будь-який ваш веб-презентейшн UI-View. Тобто, чи це буде WebView на Android, чи це буде WK WebView на iOS, чи UI WebView на iOS, тут ну, різниці немає. Просто ви можете, якби, в принципі, зробити собі якби, змішаний додаток та, з використанням веб-браузера і всередині ж нього малювати яйку і використовувати там веб-сокети. Тут проблем немає, хіба є така штука, що вам треба буде хендлити memory management всередині вашого веб-леєра, власне, вашої веб-в'юшки. Тому що коли ви будете часу зняти дані туди-сюди, все одно щось те буде відкладатися в куках. І це треба буде хендлити самому. І дуже класна штука як Socket.io. Я з нею познайомився десь півроку тому, можливо, трошки більше, і насправді дуже зручна, дуже легка і дуже класно реалізована, і в принципі все зрозуміло з будь-якого клієнта, з яким ви працювали. Чи це Android, чи це iOS, все дуже швидко працює, дуже легко імплементується і дуже легко розширювати насправді цей продукт. Для прикладу, дефолтна імплементація на iOS і на Android, відкриття власне сокета, який відсилає локейшени, який точніше приймає локейшени в себе. От на Android зліва, наприклад, він власне приймає локейшн, справа на iOS він і приймає, і реагує відповідно на них, та зразу імітує це значення. От. З iOS, власне, я це вставляв в Playground, тому у нас Socket.io підкреслений. От. Не треба самому хендлити, який у вас буде connection, чи у вас це буде ну, WS, це буде WSS, вам треба буде лише потім специфічно назначити, що от власне ваш клієнт він буде шукати SSL Encrypted Connection, і він сам собі підставить як WSS порт, не порт, перепрошую, а WSS підставить собі як хост. І далі вже відповідно можна буде працювати вже з ним як Secured Connection. Ну і власне, оце от on location, це власне якийсь ваш конкретний метод, який собі використовуєте, і коли інший клієнт буде робити операцію як socket emit щось там, от, і власне щось там пише цей меседж, усі, хто на цей меседж підписаний, наприклад, в даному випадку у нас iOS Android Integration, так? У нас один клієнт робить emit location перейти до LNG Latitude. Інший клієнт в нас реагує на цей локейшн, в себе в лістнер приймає відповідно це,
тримай його як JSON, можна відповідно це приймати як XML, якось його будете вже думати відсилати, але це буде тарханути вручну. І вже, власне, собі з нього щось витягує, та і далі щось з ним там робить. От. І головне вам всім вам з'єднати їх на один цей, на один хост, щоб завжди сокети були в одному контексті. От. Це стосовно власне от, імплементації, і от тих матчів можете плодити скільки вам завгодно. Ви можете відсилати повідомлення з конкретного connection на конкретний клієнт. Наприклад, з точки зору сервера, я вам зараз покажу. Це реальна імплементація. Додатку, наприклад, є в нас це разом JS-ний бекенд, але таку саму штуку можна імплементувати на клієнті. В нас є власне наш загальний entry point для сокетів, який реагує на event connection. І він собі там по connection та додає кудись там в сесії наш socket ID. Отут. Тобто, коли отримує собі event authenticate після connection, він пробує додати цей ну, наш socket в сесії. На disconnect ми відповідно цей socket видаляємо. Так само event на якийсь там disconnect та і його видаляємо. Є, наприклад, така штука як broadcast. Це коли ми хочемо відправити наш меседж усім, крім того, хто його прислав. Дуже часто, коли ну, є такі моменти, коли клієнт, який це відправляє, він в цьому не зацікавлений. В даному випадку це локейшн. Мені не треба, щоб сервак мені дублював мій локейшн кожного разу, коли я його відправляю всім іншим. Тому що ну, я і так знаю свій локейшн, я в цьому не заінтересований. Тому можна писати broadcast. Якщо це, наприклад, в даному випадку чат меседж, то краще робити еміт, тому що мені на клієнті також треба продублювати цей меседж. І знову ж таки можна робити варіант, що я на Android клієнті я собі спочатку його покажу та відправлю на сервер. Якщо сервака прийде, тоді там ну, я якось на нього зреагую. Або я навіть не буду думати про те, чи мені сервак, ну чи сервак насправді доставив це моє повідомлення кішо чи ні. Але краще реагувати вже постфактум, щоб знати точно, що повідомлення прийшло, і тоді його, власне, показати. Якщо сервак нам прийшло наше повідомлення, значить все добре, значить іншому воно теж мало би прийти. От. Випадком, коли потрібно відправити комусь конкретному повідомлення, є формат, коли ваш сокет відправляє до конкретного user ID. Така сама річ робиться і на клієнті, коли ви хочете відправити напряму, зробити собі peer-to-peer. І по факту, якщо вам сервер віддає конкретний socket ID, ви можете на цей socket ID відіслати меседж. Тобто зробити собі вже, наприклад, якщо вам потрібно чи матчмейкінг, чи приватні повідомлення, щоб сервак це все насправді не трекав, та ви можете, коли ініціюється сесія повідомлень, ви відправляєте просто клієнту, от на тобі цю ID-шку сокета, от з нею працюй собі, якщо все закінчиться, головне дай мені знати, та, щоб сервак там свій щось почистив, якісь свої дані чи якісь інші операції зробив. Ще також по інших моментах, що цікаво, можна відправляти в руми. Тобто, повідомлення to, це насправді йде якби на конкретну ID-шку, але цією ID-шкою може бути і кімната. І кімната це є ну, таке умовне поняття, та? І насправді не треба про нього думати як про власне чат руму. Кімната це може бути у вас навіть там місто, та? Якщо це у вас є якийсь location-based solution. І ви можете зробити кімнату Львів, і, наприклад, що сервер буде створювати цю кімнату відносно центру Львова в радіусі там, 20 кілометрів образно, та? І це буде кімната Львів. І таким чином це буде простіше для сервера хендлити дистриб'ютед клієнтів по різних містах. Тобто, наприклад, щоб я не отримував весь трафік, який робиться зараз десь в Японії чи в Китаї, нам відправляється під конкретну руму повідомлення, чи клієнт відправляє конкретну руму повідомлення. І таким чином він не нагружає всіх інших користувачів. Він знає, що він знаходиться тільки зараз в даній групі людей чи в даній групі клієнтів, і з ними він лише працює. От. І це з точки зору власне імплементації. Покажу ще, правда, давайте на Android частині. Певна штука зараз лише це повернувся назад, як воно було насправді.
Значить, дивіться, по Android, наприклад, то же саме робиться з емітом повідомлень, і також ви обираєте якийсь там конкретний собі івент. Є наперед предефайнуті івенти в сокета, і є вже відповідно івент, який ви собі специфаєте. Оскільки це є проста стринга, то це насправді дуже просто робиться для нотіфайнення по конкретному івенту. По факту ви робите собі, насамперед, завжди бажано перевіряти, чи сокет підключений чи не підключений в будь-якому івенті, а якщо це йде там івент якийсь той же локейшн, про який сьогодні говорю так багато. Перевірка, чи сокет, власне, у нас є. Якщо сокет у нас є, ми там починаємо слухати якийсь конкретний івент. Якщо нам треба відключитися, ми кликаємо купівну команду off, і ми вже просимо слухати на цей чи інший івент. Тобто це дуже зручно з точки зору, якщо нам потрібно хендлити якісь апдейти навіть по табах вашому додатку. У вас є таба чат, у вас є таба юзери. Так? Коли приходите на табу юзери, вам не треба слухати все, що відбувається в чаті. Для того, щоб зменшити власне трафік, ви відключаєтесь з конкретного івенту і працюєте собі з табою юзерів. Вертаєтесь назад, знову підключилися собі до цього івенту, знову починаєте отримувати повідомлення. Тут залежить власне від реквайрментів вашого додатку і від того, як вам більше подобається, в принципі. От. У мене, в принципі, все. І питання, то задавайте, буду радий на відповісти. Я розумію, запитань немає. Або людей немає вже.